Податкова амністія. Триває добровільне декларування доходів, які з тих чи інших причин були не оподатковані людиною до 1 січня 2021 року. Певна особа, скажімо так, отримувала 20 років мінімальну заробітну плату, але при цьому вже має там будинок на 250 там, чи на 300 квадратних метрів, їздить на хорошому автомобілі. І при цьому, коли податкова візьме, звірить за 20 років дохід даної особи, то вартість тих активів, яка людина має на сьогодні, буде не співпадати. Не беруться до уваги активи, вартість яких менше 400 тисяч гривень. Під декларування підпадають, перш за все, гроші, рухоме і нерухоме майно, а також майнові і немайнові цінності, розміщені за кордоном. Стосовно майна та активів, які розміщені на території України, це 5%. Ставка стосовно валютних цінностей та майна, яке розміщено за межами України, 9%. І стосовно готівкових коштів, можна їх легалізувати шляхом покладення на спеціальний рахунок і придбання відповідних облігацій внутрішнього займу, тоді можна під 2,5% легалізувати такі кошти. Легалізувати статки можна до 1 вересня 2022 року. Декларування добровільне. Документи подаються лише в електронному вигляді через персональний електронний кабінет, додають у податковій. Законом передбачена відповідальність працівників податкової служби про розголошення конфіденційної інформації, а саме ця інформація, яка буде зазначена в таких деклараціях, вважається конфіденційною. Як зауважують фахівці, тих, хто скористається податковою амністією, держава обіцяє не карати за ухилення від оподаткування та дає шанс громадянам розпочати фінансове життя із чистого аркуша.